Взяли ребенка, 3 лет мальчика. Забери Донбасс. Да и Гитлер, кстати, был лично очень сложный. Наш постоянный эксперт, Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо. Вітаю, з вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх у слід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоб не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Евакуація, а не депортація українських дітей. Ось у такий нехитрий спосіб, замінюючи одне слово іншим, Росія намагається виправдатися від воєнного злочину після рішення Міжнародного кримінального суду видати ордери на арешт російського президента Владимира Путіна і російського так званого дитячого омбудсмена Марії Львової-Білової. Коментуючи видачу ордера, про кремлівські ЗМІ заявили, що евакуація українських дітей, як вони її називають, із зони бойових дій та переміщення їх до Росії із метою уникнення жертв серед мирного населення, нібито не може вважатися воєнним злочином. Депортацію українських громадян російські медіа також назвали гуманітарною місією щодо порятунку дітей із-під українських начебто бомбардувань. Розбиратися із цим меседжем російської пропаганди допомагали журналісти проекту «Stop Fake», а також експерти та низка міжнародних організацій, серед яких Комісія ООН та Міжнародний кримінальний суд. Те, що російські пропагандисти називають евакуацією неповнолітніх українців, це, відповідно до норм міжнародного права, депортація та насильницьке переміщення дітей, що прирівнюється до воєнних злочинів. Чи можна прикриватися тезами про евакуацію і подавати це як порятунок дітей та піклування про їхню безпеку, розповіла Оксана Філіпішина, заступниця керівника аналітичного відділу Української гельсінської спілки із прав людини, у коментарі телеканалу «Еспресо». Послухаємо. Трибунал користується міжнародним правом, і в даному випадку мова йде про Женевську конвенцію 4 щодо захисту цивільного населення в умовах війни. Так от, за цією конвенцією жоден цивільний громадянин країни, на яку напали, не може бути депортований або просто переміщений на територію країни-агресорки. Це є порушенням міжнародного гуманітарного права. І навіть там сказано, що навіть якщо таке переміщення відбулося через бажання країни-агресора спасти життя людей, а Росія це і видає як бажання, гуманітарна місія спасти наших діточок. Такі вони добрі прийшли, розбомбили будинки, школи, садочки, повбивали їхніх батьків, потім гуртом позбирали, завантажили в автобуси і перевезли на територію РФ. Власне кажучи, такі дії не питають, чи хочуть діти чи ні, або діти після підвалу просто хочуть їсти елементарно і, звісно, погоджуються на цей переїзд, то от такі дії є, власне кажучи, і злочинними. Ми слухали коментар Оксани Філіпішиної, заступниці керівника аналітичного відділу Української гельсінської спілки з прав людини. Ордери на арешт Путіна і Львової-Білової видала нещодавно палата попереднього провадження Міжнародного кримінального суду. Це відбулося 17 березня цього року. Головний прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан заявив, що є переконливі докази, які свідчать, що Путін і Львова-Білова несуть відповідальність за незаконну депортацію українських дітей із тимчасово окупованих територій України. За даними Хана, йдеться про сотні випадків незаконної депортації неповнолітніх українців, які скоїла Росія у контексті агресії, що розпочалася у 2014 році. Заперечує російський наратив про нібито евакуацію і порятунок українських дітей також і Незалежна комісія ООН. Міжнародні експерти 15 березня опублікували звіт, у якому наведено результати розслідування військової російської агресії проти України.
У цій доповіді окремий блок присвячено результатам розслідування депортації дітей. 164 дитини віком від 4 до 18 років із Донецької, Харківської та Херсонської областей. Комісія ООН дійшла висновку, що Росія винна у незаконному переміщенні українських дітей, що є воєнним злочином. Комісія встановила, що багато депортованих дітей молодшого віку не змогли встановити контакт зі своїми сім'ями і згодом можуть втратити зв'язок із ними на невизначений термін. Зацитую уривок із цієї доповіді. Комісія дійшла висновку, що розглянуті нею ситуації, пов'язані з переміщенням і депортацією дітей у межах України та до Росії, відповідно порушують міжнародне гуманітарне право та є воєнним злочином. Комісія встановила, що російська влада порушила своє зобов'язання з міжнародного гуманітарного права усіляко сприяти воз'єднанню сімей, розлучених у результаті збройного конфлікту. Така поведінка може також прирівнюватися до воєнного злочину у вигляді невиправданої затримки у репатріації цивільних осіб. Кінець цитати. За даними Національного інформаційного бюро, станом на 20 березня росіяни депортували із країни 16 226 дітей, особу яких було уже встановлено. Окремо Національне інформаційне бюро зазначає, що реальна кількість викрадених дітей у десятки разів вища. Росія насильно вивезла близько 744 тисяч маленьких українців. Опиняються українські діти часто за тисячі кілометрів від дому, розповідає Оксана Філіпішина, заступниця керівника аналітичного відділу Української гельсінської спілки із прав людини. Дійсно, ми можемо, в принципі, аналізувати і спостерігати за переміщенням наших дітей на території агресії, тому що вони настільки тупі, москалі, що вони самі себе документують. І, власне кажучи, про розміщення наших дітей, про їх переміщення територією Росії – вони хизуються, вони повідомляють на своїх сторінках, як оця пані омбудсвумен, вона уповноважена президента РФ з прав дитини до омбудсмана, який має бути незалежним, неупередженим, це не має жодного стосунку. Вона номенклатурна така собі особа і виконує замовлення свого керівництва. Так от, на її сторінки публікуються дані про те, скільки дітей заїхало на територію РФ, скільки дітей передали на усиновлення. Також всі ці губернатори країв, куди перемістилися діти, так само публікують цю інформацію. Нам відомо, що в 57 регіонів Росії вже потрапили наші діти. Це і Ямало-Ненецький автономний округ, це і Сахалін, це і Магаданська область. Тобто за тисячі-тисячі кілометрів і навіть ближче до Америки, ніж до рідної неньки України, зараз потрапляють наші діти. Ордер на арешт російського диктатора матиме наслідки для Росії і самого Путіна. Про це розповів у коментарі Суспільному мовленню міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. З юридичної точки зору, вперше офіційно, юридично, не політично, а юридично, президент Путін кваліфікований як воєнний злочинець. І не просто як злочинець, а як людина, яка краде дітей. А кража дітей, це, до речі, може бути кваліфіковано як одна з ознак геноциду. Що стосується міжнародних наслідків, то це чіткий політичний сигнал для всіх, хто є учасником Римського статуту і поважає рішення Міжнародного кримінального суду, що ні про яке повернення до справ з Путіним неможливо, як неможливо повернутися до справ зі злочинцем. Це сигнал всім країнам, які вважають за можливе тиснути руку Путіну, зустрічатися з ним, що вони зустрічаються з воєнним злочинцем, міжнародно визнаним. І це суттєво ускладнить контакти Путіна і Росії з низкою держав. Однозначно, це рішення відповідає справедливості, відповідає інтересам України, і є ударом по Росії, навіть з тих коментарів офіційних, які з Москви лунають, видно, що вони розгублені, вони цього не очікували. І розуміють, що навіть якщо зараз зробити вигляд, що нічого страшного не відбулося, то наслідки пройдуть, неважливо, скільки пройде часу, цей ордер залишатиметься чинним. І будуть ще нові ордери по іншим справам. І якщо по дітям визнали Путіна причетним, то по іншим справам так само будуть висунуті йому обвинувачення. І це надзвичайно важливо. Це були слова міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби.
Тим часом усі російські фейки та спроби відбілитися від депортації українських дітей розбиваються об факти. У розслідуванні ймовірних воєнних злочинів Росії в Україні бере участь величезна кількість незалежних міжнародних експертів, які представляють різні держави. На цей час в Україні працює найбільша в історії група експертів Міжнародного кримінального суду. У травні минулого року відрядили сюди до нашої країни групу із 42 слідчих, судових експертів та допоміжного персоналу для розслідування злочинів, які підпадають під юрисдикцію цього органу. Крім того, Офіс прокурора МКС навесні минулого року приєднався до спільної слідчої групи із розслідування воєнних злочинів Росії в Україні, яку було створено Україною, Польщею, Литвою, Естонією, Латвією та Словаччиною. Також до групи входить Агентство Європейського Союзу із кримінального правосуддя або Євроюст, де представлено 27 держав-членів Європейського Союзу та 10 інших партнерських країн. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі. Руський фейк. Іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на українському радіо.